Чистий прибуток американської корпорації MasterCard за другий квартал цього року зріс на 15% і склав 700 мільйонів доларів. Власники карток по всьому світу за цей період здійснили покупки на 660 мільярдів доларів. Загалом же за перше півріччя цього року прибутки компанії зросли на 18% – до 1 мільярда 380 мільйонів доларів. Виручка платіжної системи збільшилася на 13% – до більш ніж 3,5 мільярдів доларів. Нагадаємо, нещодавно MasterCard і Visa в позасудовому порядку виплатили рітейлерам штраф понад 7 мільярдів доларів. Компаніям висунули звинувачення в змові щодо завищення комісій, що стягуються з роздрібних продавців при розрахунках пластиковими картками.